Знайомтеся, це Ілля. Хлопчику 6 років. Він із тих маленьких антонівчан, кому пощастило відвідувати місцевий дитсадок. Каже, бути серед одноліток у пришкільному садочку подобається. І водночас мріє про обіцяний новий. Я уявляю там, де двоє башень. Такий великий, великий. Без веж і не надто великий, утім, новий садочок, про який так мріє Ілля, у Антонінах мав би з'явитися іще у 2012-му. Тоді приміщення діючого понад півстоліття ДНЗ номер 9 вирішили реконструювати. Для доброї справи Кабмін та облдержадміністрація виділили 2 мільйони 331 тисячу гривень. Кошти у сільраді активно взялись освоювати. І одразу, як гласить буква закону, оголосили про проведення тендеру. Ми оголосили тендер. Ми 2 неділі вже в газеті був оголошений тендер, забираємо. Сільську раду чомусь не зробили розпорядником коштів. Такі повноваження, відповідно до розпорядження тодішнього голови Хмельницької ОДА Василя Ядухи, передали комунальному підприємству управління капітального будівництва обласної ради. Антонівська селищна рада не є розпорядником коштів, не є замовником, не поводила терміни процедури і навіть не підписує акти виконаних робіт. Управління капітального будівництва області проводило тендер, підрядником визначалося. Все це тільки на нашій території будують. Будівництво триває довгі 3 роки, хоча мало завершитись за 3 місяці. Принаймні на такий строк батьки погоджувались перевести малечу до приміщення школи не більше, адже там не створено жодних умов. Дітки менший клас, менша група сплять в одній кімнаті, їдять в одній кімнаті і, вибачте, туалет теж ходять, все в одній кімнаті. У групах холодно, малеча часто хворіє. Температура в кабінетах +8. +9. Може іноді дойти до +14, але дуже-дуже рідко, це якщо більш тепліша погода. В березні місяці була температура +9 в класах. Дітки, дуже багато дітей слабують. Їсти готують в приміщенні нового садка і щоденно у руках через парк носять до школи. Сонну годину щоразу порушує шкільний дзвінок. Ні спеціально облаштованого туалету, ні санвузла, недоліків хоч відбавляй. Втім, незважаючи на це, батьків дітей, чия малеча ходить до дитсадка, вважають щасливчиками. Адже шанс віддати дитину в садочок в Антонінах має далеко не кожний. Вікторії, до прикладу, 2 роки. Дитина 66-та у цій черзі. Старшому братику дівчинки пощастило хоча б рік відвідувати заклад. Мати дітей свято вірить у те, що й у доньки буде такий шанс. У мене старший син вже ходить в 1 клас, це закінчує. Ми так само стояли на очереді, але його тільки взяли на підготовчу групу в школу, ну туди в садочок в той. І все, і це вже 3 роки. Він тільки рік проходив у мене в садик і потім пішов в школу, оце в 1 клас. Я надіюсь, може цю візьмуть на підготовчу, якщо не відкриють цей садочок. Наразі на черзі в Антонінах стоїть 116 дітей, а місць лише 60. Для того, аби кожен потрапив до дитсадка, потрібно небагато. Завершити почату у 2012-му реконструкцію, підрихтувати те, що зроблено. За 3 роки усе почало валитися. За 3 роки він осунувся, дали тріщини, цвіль, ламінат повздувався і потрібні кошти, щоб заново його поновити. Коштів на поновлення проведених ремонтних робіт немає. Про закінчення реконструкції взагалі не йдеться. Люди кажуть, якщо садочка не буде, готові діяти рішуче. Бо хто б не виявився винним, страждають діти. Я хочу в садочку. Оксана Чушкіна, Володимир Паламар із Красилівського району для інформаційного випуску.